12 червня відзначають Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Його мета – привернути громадську увагу до проблем трудової експлуатації дітлахів. Проте неповнолітні українці мають можливість за бажанням або потребою розпочати свою трудову діяльність. Літо – найкращий період для цього. Можуть залучатися виключно для роботи у вільний від навчання час. Робота неповнолітніх повинна бути легкою і не завдавати шкоди здоров'ю, а також не порушувати процес навчання. Праця неповнолітніх – це праця, врегульована трудовим законодавством про працю неповнолітніх осіб, які не досягли 18 років. Працевлаштування неповнолітніх має свою специфіку, а також особливості та вікові обмеження. За загальним правилом в Україні заборонено прийняття на роботу осіб молодше 16 років. З 16 до 18 років приймаються на роботу без згоди батьків неповнолітні особи. З 15 до 16 років також можуть прийматися особи, як виняток, неповнолітні особи, як виняток. За наявності згоди одного з батьків на роботу можуть прийматися такі особи, які досягли 15 років. З 14 до 15 років також, як виняток, неповнолітні особи можуть залучатися для виконання легкої роботи. Роботодавцям забороняється змушувати дітей працювати у нічний час, вихідні та на свята. Недопустимі і надурочні роботи та ті, що потребують надмірного силового навантаження. Загалом все, що може негативно вплинути на їх здоров'я. Для них не встановлюється випробувальний термін. Також фахівці звертають увагу на наступні моменти. Скільки годин повинні працювати неповнолітні? Для неповнолітніх встановлюється скорочена тривалість робочого часу. Таким чином, особам від 16 до 18 років тривалість робочого часу встановлюється до 36 годин на тиждень включно. Особам від 15 до 16 років тривалість робочого часу встановлюється до 24 годин на тиждень включно. Учні віком від 14 до 15 років, які працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. Наразі юні українці переважно самостійно шукають роботу або звертаються по допомогу до знайомих. Та варто постійно бути обачним та пильним. Краще за все звертатися за послугами до центру зайнятості. Центру зайнятості, якщо звертається така особа, надаються всі послуги, які він має надати. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.